Що ближче до дня місцевих виборів 25 жовтня, де ми обиратимемо голів міст і ОТГ, а також депутатів до сільських, селищних, міських та обласних рад, тим складніший і відповідальніший вибір для громадян. Які саме виборчі програми численних кандидатів потрібні сьогодні для окремої території і для Сумщини в цілому? Анатолій Епіфанов, який вже має досвід і депутатської, і керівної роботи саме на Сумщині, переконаний. Перше, що має бути на порядку денному уже в перші дні після виборів, це спільна робота усіх новообраних представників народу для розвитку ключових галузей локальної, тобто місцевої економіки. І Сумщина якраз і має найпотужніші, але в останні роки дуже недооцінені ресурси. І вони знову мають запрацювати для Сумської області та повернути їй статус регіону лідера в Україні. Задача депутата – вместе з громадами заробити бюджет. А для того, щоб повинні бути якісь програми по деяким питанням економіки, за все братися сьогодні неможливо. Тому що економіка є так, де воля місцевої влади, то є депутати місцевих, обласних, я маю в виду і міських, і сільських, і обласних, а є депутати, які народні депутати, які повинні за державу думати. І думати за те, що як розвивати національну економіку і національну безпеку, яка сьогодні стоїть на грані розвалу економіки, плюс додавить цей наш великий горе наше чоловічське, ковід тут. Тому вони повинні задумуватися із владою центральною, із президентом і робити, і не критикувати друг друга, об'єднатися. Да, мені ще там понравилося чуть-чуть об'єднання є якесь, що хватить вам дратися за хто перший буде виглядіти на тих виборах чи на тих виборах. Сьогодні потрібно боротися за нашу Україну, за людей, за все, тому що ми живемо всі для людей. Що я говорю, локальна економіка? Сумська область – своєобразна область. Якби вона була самостійна, так вона, між прочим, вже давно була сама передова, може бути, одна не з України. І в свій час мені так прийшло, що я все-таки питався максимально підняти уровень економіки, не уровень економіки, а уровень і важності Сумщини як територіального органу, плюс економіка. Чого? Тому що ми дуже багато області. Ні в одній області немає того, що в нас є. У нас є і газ, і є нефть, точніше, нефть і попутний газ. Я вже говорив, ще раз говорю, що ми повинні братися за ті питання, які сьогодні дадуть ефект малиносний. Що б ми не робили, і Фрунзе, в якого сталося десь 4 тисячі з чим-то чоловік, із 28 мощнішого предприятия, ну і потихоньку 30 років уграли всі в кучі, всі правителі і всі інші. Тому що сьогодні його продукція, яка була розійшлася по всьому білому світу, розходилася, а експорт – це і валюта, це експорт, це гроші, це загрузка робочих місць. К сожалению, все це діло прекратилось розривом зв'язків. І тому, що б ми не робили зараз в Фрунзе, ми його підняти до той рівень вже не зможемо. Хоч у нас населення падає, звісно. У нас було около 1,5 мільйона чоловік у 90-х годах. Сьогодні ми десь 1 мільйон з чим-то, тому що в нас смертність перевищає рождаємость. Це не тільки нас, і на Україні. Ніхто на Україні не знає сьогодні, скільки у нас живе людей. І на Сумщині теж. Тому що ні одного перепису за 30 років, вже говорив, ще раз повторяю, ні разу не було. І держава боїться провести перепис, тому що перепис – це те саме головне показатель того, що ми, як називається, управляємо командою дуже погано. Тому локальна економіка – це нафта. Я вже говорив, ще раз повторюся, і при всіх любих случаї, якщо ми, як називається, прийдемо в місцеву раду, то задача області, в першу чергу, не тільки депутати обласних, а заставити надо товариш адміністрацію, щоб вони покрутилися, почали думати і ризикували всіми ділами своїми, а не засиджувалися, грубо говоря, в креслах, і рішали питання, як, щоб не була сумська. Вона добувається в Сумах. Я вже говорив, може це не секрет, тільки є дані, що на Сумщині розвідано нефті більше 55-60 мільйонів тонн. Колись ми добували до 4-5 мільйонів тонн у рік, а якщо зараз ми добуваємо до мільйона, то 60 років дані розведені. А якщо ще розведені, розвідку треба робити, то треба бурити як мінімум 3-4
4 скважини в рік і ще, і перевіряти местонахождення, тому що одна скважина виходить зі строя, її смисно ремонтувати, її треба томпатизувати, закривати і включати нову. Для цього, звісно, потрібні гроші і все інше. Ну, нас дуже НЕК знаходиться на глибині 1,5 кілометра. У нас тяжка НЕК, та називається. Ну, вона дуже качественна. Тому паралельно з нафтою йде попутний газ. І, мабуть, ще люди пам'ятають, коли раніше був розвиток у нас більш-менш нормальний, при покійному, тобто, прошу прощення, при Рапію, коли був начальником НГДУ, то я говорив, добича була більше 5,5, 5,7 до 6 мільйонів тонн. Це було доходи в область, потім 10%, потім 15% ми забирали нефть від добичі. Це було більше 450 тисяч тонн. Ми його пускали на свою економіку, на сільське господарство, на ТЕЦ, на бюджетну сферу. Все це діло прорабатувалося, звісно, проплачували по собівартості. Тут не говорив, що воно пропадало. І верталися назад 5 в НГДУ. Тому ми отримали квартал 400-450 мільйонів тих грошей, мільйонів гривень. Це великі гроші. Ну їх треба було вирвати оттуда. І всяким способом виривалися. До того, що ми, я вже говорив, що була постанова Кабінету міністрів, ми дійшли до того, що вони то віддадуть, то не віддадуть, то віддадуть, то не віддадуть. Ми прийнято було рішення Кабінету міністрів, Пустовоєнко підписав, Кучма підтримав. Постанову, к сожалению, не проголосували, 2% набрали. Здалися Бакай і мій бойовий заміститель, якого з успіхом купили, як зараз дороги покупають, так же його купили. І тому 2-3% не набрали, 2. І в ітогі ця постанова померла, тому що я вийшов з цієї роботи, і ніхто нею не займався. А зараз добича коло мільйона, а НГДУ, взагалі, як такого, навіть управління не существує. Він є цехом від Полтавського НГДУ. Якщо тут влада буде сидіти і мовчати, маючи ту локальну економіку, я говорю, і маючи гроші, то на 300 лет така влада нужна. Начинаю з депутату, заканчую головою ради, кончаю адміністрації. Тому це номер задача, і треба об'єднати цей депутатський корпус і штурмувати Укнафту по новому кругу і опять приймати постанову. І хай попробують не взяти. Закрити по радіації, сьогодні молниеносно можна. І стоять там всі скважини мертві. А потім прибіжать самі, як вони бігали, кричали, що нам треба дати, щоб відкрили скважини. Є закон по окружаючій середі. Не чітко, радіація там 50 Гц. Якщо поміряти кожну скважину, що з неї зараз йде во всіх питаннях. І попутного газу ми давали почти 1,5 мільярда кубов. Це практично ми обезпечили свою область своїм газом. Да. І горіли скважини, то коли горіли, значить вони працюють, вони добчать. А сьогодні мертвячна на землі. І все їх. Ніхто нічого не хоче робити, тільки інвестиції просять за кордоном. Просить їх віддавати треба. Своє є, тільки працюйте. Це одне, яке я бачу, працює і депутатського корпусу, і влади місцевої, і обласної, і всіх. Друге завдання не менш важливе. Об'єднаним територіальним громадам, на переконання Анатолія Єпіфанова, слід негайно повернути повноваження на управління лісовими масивами колишніх колгоспів, які на початку 2000-х років усі зосередили в обласному комунальному підприємстві «Облагроліс». Це молниеносно треба зробити. Тільки прийде ця команда, якщо прийде, вона, я думаю, що вона прийде, якщо люди в нас розуміючі, і в кінці кінців не будуть голосувати за кого попало, а думаю ще, хай думає, хто може що зробити і вирішувати ці питання. А не так, хто краще розкаже, хто краще покритикує друг друга, це не годиться. Бачить, треба отам на людей дивитися і дивитися, хто способен що-небудь зробити. Ви всіх знаєте, вони ваші всі, чужих тут немає, і тому думайте, коли будете голосувати. Це одно, це троє ліси. Я говорив, що Агроліс має бути розпущений і переданий громаді. Це рішення нормальне, і в принципі, і навіть цей состав ради вже погодив його. А та має прийняти рішення і віддати людям. І хай люди держать свій ліс, вирощують його, і держать його, це буде копійка доходу в громаду, це буде доска комусь похоронити когось, вирубати, не просити нікого в ці діла, і це буде вони берети свій ліс. Тому що сьогодні рубають його під маркою санітарної зони, вивозять
повністю не товарником за кордон продають. Третє із трьох ключових питань, від яких залежить розвиток області і добробут її жителів, це чорноземи – головне багатство держави України. Земельна реформа, переконаний Анатолій Єпіфанов, не завершена, бо не досягли головного – землі не оцінені відповідно до своїх якостей, і земля законодавчо не затверджена як об'єкт, як власність, тобто як товар. Уряд прийняв, будемо так говорити, що 2,5 чи 2,3 мільйона сьогодні державних земель продається громадам. Во-первых, треба розібратися, що нам передають то чи не то. І проконтролювати це діло, щоб не були наших хлопців там неопитних, як називається, лапці по повній програмі. І щоб передали то, що нам полагається, воно прийшло туди і було зафіксовано, закріплено за цими людьми. Ну, п'ять ще раз говорив, що я повторяю, то, що ми повинні приватизувати свою землю. Не буде займатися держава повністю цим питанням, щоб об'явити земля ринком. Вони об'явили. А я говорю товаром, і ще раз, вже несколько раз повторяю, ми повинні прийняти землю, зробити оцінку, тоді ми знайти повинні мати ресурси і зробити на Сумській землі як примірний, між прочим, регіон, який це розуміє і знає, як робити. Оце повинні ми робити всі в кучі, тому що ми перші в 96-му році попаювали землю. Ми були, це діло, вся Верховна Рада кричала, які умні сумчані, тому що ми були більше цього підготовлені. У нас ніде на Україні не вирощували землю у строїтелі. У нас глухою був. Потім ми строїтельним технікою відкрили ще факультет. У нас були спеціалісти, які це робили. І кожного ми довели до кожної сільської ради, до кожного, як називається, села. І вони допомагали людям закріпити цю землю і правильно оформити документи, паї. Ну, паї сьогодні неправильно експлуатуються. Говорю, ще раз говорю, закон, який прийнято наверху, між орендатором і паївщиком до 49 років. Такого не повинно бути. Він не має однобовчому порядку це розірвати. Тому дозна обласна рада поставить питання перед нардепами нашими, якщо вони щось зображають, розуміють. Ну, є розуміюче, є не розуміюче. І це хай вони штурмують так, ні, ставить перед парламентом рішенням своїх сесій, щоб оці питання були в законодавчому порядку і змінені. Тому що будь-який закон вічний не буває. Закон рано чи поздно должен мінятися на період часу розвитку общества, економіки і всього остального. От це, якщо ці питання порішати, то дай Бог. Заживемо по-новому. Ну це ж треба політична воля, так? Да? Не політична, це не політична воля, це нахайство в вищій степені. А дуже політична воля, це у нас все-таки слово красиве, модернізоване. А це пробувати треба. Там, де не прибувають, двері відкривають тим, хто стучить. Непокоїть Анатолія Єпіфанова, як і всіх українців, ситуація із стрімким поширенням коронавірусу. Захворюваність зростає, але незрозуміло, чи керує українська влада, центральна і регіональна, цією ситуацією. І чи має не тільки статистику по хворих і померлих, а ще і чіткий та ефективний план протидії. Ніхто нічого не управляє. У нас, як називається, показатель, скільки людей заболіло, скільки померло, оце основний показатель. Тут говорять вже на всіх рівнях, я не хочу повторятися, і на Верховній Раді, і все. Прозівали час свій. Уже опит у нас із березня місяця, вже 7 чи скільки місяців, можна було вже навчитися боротися з цим бідою, з цим по повній програмі. Но то бореться сьогодні практично медики. А медики – це що таке? База медику, лікарні. Самі медики, які повинні бути одіти з лікарствами, з усіма остальними, захищені. Медики, які заінтересовані були працювати в цих умовах, тому що вони перші несуть, як називається, опасні перед цим вірусом у всіх питаннях. І медики, і санітарки, і всі. Тому держава повинна за свій рахунок все це вирішувати. Якщо б я тим займався питанням, то я б за неділю знайшов для грошей 60 мільярдів ділося, які пропали під маркою дорог. Дорога відмивається 35-40%. Це як старий строїтель, вам говорю. Тому що там нічого не видно. Там видно зверху, як красива дорога, лінія красива. А внизу, скільки лежить там одного, второго, третього, щебня цього піска і асфальта, ніхто нічого не знає. Якщо прокурор це бузявся, я й учив одного прокурора обласного, як перевіряти дорстрой. Научив отак.
штирь, витягуєш і читаєш, що там показалося. Можна нічого не перевіряти. Смету бери 12,5, а тут 6. Де 6,5 сантиметру? Вмножаєш на циферку, отримали гроші, і не треба ніякої експертної комісії. За 3 хвилини один експерт висчитає, і гроші тратить державні не буде. І ковід цей можна було б зробити, якщо б ми серйозно займалися цим питанням професіонально. Тому що зараз ми вцепились, вже діватися нікуди, ну рано чи пізно треба наводити порядки. Наводити порядки теж повинні бути професіонали, а не той чоловік, який нічого не знає. Ну прийдуть отут деякі, куди він мером робив, чи вона робила. Та вона взагалі в натурі не знає, як двері відкривають кабінет до когось і ще. І ручкою за яку дьорить, на себе чи ні. От як двері повинні відкриватися? От себе. На себе, коли з вулиці йдеш. Тому що як пожар буде горіти, що двері відкриваються відсюди, щоб вискочив, щоб не замкнулися вони. Тому двері всі відкриваються на себе, коли заходиш. Це по пожарним нормам. Тому повинні люди везде професіонали, спеціалісти. Не буде того, толку не буде. Тому хай народ думає, коли голосує. Партій багато, депутатів ще більше. І куди це діло? Кажуть, про партію проголосуй, а до депутата із тої партії тичку постав і напиши, який він номер. Може й так. 01, да. 02, 03. 03. Ну, та бабушка розкаже, знає, як воно діли? Нічого не знає. Усложняють для того, щоб запутати. А потім, коли будуть знищені списки, всі, не списки, а ці бюлетені, потім підкинуть того, що треба. Енергія, величезні знання і величезний досвід – це ті чинники, які змушують, зізнається Анатолій Єпіфанов, аналізувати проблеми життя людей, області, держави і спонукають його особисто іти на ці вибори. Підкреслює, потужна команда, з якою він іде до обласної ради, має чітку програму дій у промисловості, сільському господарстві, нафтогазовидобутку, водопостачанні, розвитку територій і так далі. Наш край, я думаю, який йде, там я 5 говорив, ще подивився, як будто солідне. Люди всі там. Деркач Андрій, він возглавляє Сумщину, от прапор хай несе. І місце з нами. Проб'єм це. Його як направиш туди по Верховній Раді, він там всіх Як лідер політичної партії. Як лідер політичної партії, він там пробивати лобом буде всіх підряд. Потрібні господарники, а не господарі та слуги. Да, і ми таки ще штук 5 від Сумщини, так ми зразу б революцію зробили всеукраїнську, не тільки сумською. Ну, їх маловато таких. Тому тримайтесь за тих, хто є, так? Да? Тримайтесь за тих і думайте. Питання не в цьому. Вам жаліть потім, якщо виберете чи не виберете. Це ти думаєш, що Єпіфанов йде владу брати. Трехану. Хай держуться тільки. Інгиду зробимо своє. І другі питання. І ще багато-багато тих питань. Ну, дай Бог. Якщо б кожен депутат, який проводив питання і обіщає, провів хоч би одно, а скільки там штук? 60, от буде 60 питань. Навіть маленьке. Тому вперед на амбразуру.